Так, друзі, ось нарешті тут в бережку покльовка, другий. І виковиряв я окунця на 1 грам. Непогана рибка. Друзі, всім привіт. Вже діло до квітня. Йде потихеньку, весна вже набирає свої оберти. І це якраз такий період міжсезоння, можна сказати, коли рибка боліє після нересту, або ще зараз нереститься. Тому відоси риболовні виходять не часто, бо виїжджаємо на рибалку, але показати нічого. Там на вихідні завжди намагаємося кудись вискочити, якщо дозволяє погодка, але слабенько. Були у мене виходи по місту, вдавалося ловити окунців, декілька навіть на одній риболовлі піймав таких непоганих, грам по 250-300, смугастих, бачите їх на фото. Але на прикрість тоді камеру не брав, це так, були вже в робочі дні, там під вечір вискочив, там на годинку. Зараз ось погода шикарна, сонечко, краса, десь близько там 7 градусів тепла. Знову хочу побродити по місту, пошукати окуня і потестити свою обновку. Ну як сказати, обновку, спінінг не мій, мені дали його потестити. Нашумівши ще в минулому році фаворитівський Black Swan, це модель BSW 1722 Ultra Light. Дуже я хотів цю паличку спробувати, паличка дійсно дуже класна, вже як приїдемо до річки, я вам її покажу. Ну і тут ще ось коробочок з усілякими прикольними вкусняшками, також обновками на цей сезон. Ну що, будемо сьогодні на Пслі у межах міста Суми пробувати. Побачимо, що у нас вийде. Погнали до річки. Ну що, ми приїхали до торгівельного центру «Мануфактура». Тут, ось ми бачимо, там же річка. Тут якраз такий берег міляковий біля нас з камишом. Тут там може стояти окунь. Хочу спочатку пару слів розказати про спінінг, який сьогодні мені прийшов. Це фаворит Black Swan 722 Ultra Light. Спінінг має довжину 2,18 метри. Він заявлений як Extra Fast. Тест спінінга 0,86 грам. І вага спінінга всього 56 грам. Дуже делікатна паличка. Такий дуже стильний, мінімалістичний дизайн. Однолапі кільця, кільця Fuji Torsite. Паличка. Ну що, друзі, снасть я зібрав. Це Black Swan Spinning, який я вам показував, катушка Shimano Stradic 2500 16-го року. Ось, поставив 0,165 флюр і перевірену однодюймову танточку на 2 грамах. Що, погнали. Кидати достатньо некомфортно, вітер в лице. Набиває дугу, тому важко контролювати вантажі приманочку. Але ось бачите, є перше чітке клювання. І ось він, перший смугастий. Ще й такий, можна сказати, більш-менш непоганий. В долоньку. Ось така танточка спрацювала. Відмінно, більш-менш, як для міста, більше долоньки, грамів 100 точно є. Ну, його ми відпускаємо, хай нароститься, пузатий такий, пливи додому. Ось красень поплив. Так, друзі, ось нарешті тут в бережку покльовка, другий смугастий взяв.
поменше, ніж перший. Ось, але такий також до долоньки працює. Все та ж приманка в лосі Копіатан та Ерліч Відперчик. Зараз також відпустимо. Отакий він окунець. Пливе додому. Ну що, продовжуємо. Щось поки тішить так. Рибка, 15 хвилин, два окунці я вже піймав. Продовжуємо. Так, он є ще клювання. Третій смугастий. Кожен наступний менше попереднього. Ну є. Оце він стандартний окунь нашого міста Суми. Ну це вже три. Я ще скільки не ловив у місті, як оце. Ну три ловив, більше не ловив, ніж три цією весною. Ну, пливи додому. Малюк. От що, друзі, хотів відмітити, що ось зараз на оцьому блексвончику ультралайтіко від 0,6 грам я кожну покльовочку кожного дрібного окуня відчуваю дуже добре. Як він такий дрібний-дрібний стук, і я його чую, цей дрібний-дрібний стук навіть дрібного окунчика, як він підсідає. Якщо там трава, то я чую, що це там трава, от як зараз. А коли окунь перед тим, як він підсів, такий легенький-легенький, але чітко в руку віддається, цей тук. Вибачаюсь за шум від вітру, але я нікуди від нього не дінуся. Я уявляю, яка покльовка щуки буде на цей спінінг, як током, мабуть. Ще це я не намотав нову жилку тоненьку. Намотаю ще нову жилочку, 0,3 шнур, та це буде взагалі капець. Зовсім інший рівень для мікроджигової ловлі. От весняної, яка у нас зараз є найбільш актуальною, найбільш популярною. Просто такий от класний бланк. Так, ну оце зачеп витягаю трофей. Ну отаких от отаких ось кущах і стоїть окунь саме. Ось трофейчик. Ну, поки я не ризикую бланком це витягати. Ось. Ну, сьогодні це я трофея піймав. Самий центр, друзі, дивіться, скільки сміття. Люди такі свині, що просто жесть. Просто жесть. Дивіться, прямо у воді сміття. Кругом тут, а ну це просто, ну я не знаю. Руки треба відривати одразу. І не тільки руки відривати за таке. Так, он ще один підсів тільки що під бережком. Блін, дрібний. І зійшов. Дивіться, друзі, яка у мене проводочка на цього окуня. Отак, ледве-ледве ми піддьоргуємо. Рази три таких коротких піддьорги. Тик-тик-тик. І пауза секунди 3-4. Тик-тик-тик. Пауза секунди 3-4. Тик-тик-тик. Пауза. Іноді можна змінювати на двойний підброс такий. Раз-два. Тихенько. Раз-два. Але вони такі. Дрібна приманка, тому підброси коротенькі. Коли ми, скажімо, там восени на щуку часто ми робимо такі підброси, ну, на більших вагах достатньо такі плавні, то тут такі коротенькі і різкі ми робимо. Тик-тик-тик, пауза. Тик-тик-тик, пауза. І оце оцей момент паузи такі бувають. Тутьк, ледве-ледве, і підсідає окунець. Бачите, ловимо на монтаж джигріг. 2 грами груз. Маленька застіпка, маленький крючочок і однодюймова приманка. Так, підсів ще один окунець, тільки я кинув з першого падіння. Це вже в мене сьогодні четвертий малюк. Четвертий малюк, ось. Відпускаємо. Це 4, це у мене вже рекорд.
Так, поміняв він спінінг, з Дімою помінялися, спіймав я от на Блуберда. Блуберд був зломлений. Отут, пам'ятаєте, білий кінчик був, Діма його примудрився зламати. І Діма Сімілєт, як завжди, дуже оперативно, швидко його зробив. Правда, чорний зробив з такими насічечками оранжевими. Прикольно він так став виглядати. Взагалі він навіть, мені так здається, навіть краще став. І ось відремонтований спінінг розловили ще одним гігантським оконцем. Це вже у мене п'ятий, дивіться, який малюк, який он ікряний пузатий мамулька. Це такого гіганта в мене ще сьогодні не було, вже рахунок 5. Оконця відпускаємо, звісно. Так, ось цей спінінг Bluebird ремонтував Діма Сімілєт. Я посилання на його сторіночку і номер телефона залишу під цим відео. Звертайтеся, особливо ті, хто знаходяться в Сумах. Діма дуже якісно, гарно робить спінінги. Друзі, ну що, порибалив я десь годинку півтори тут, а піймав 5 оконців. Це, в принципі, більш-менш результат ще. Зараз переїдемо в іншу частину міста, бо тут щось заглохло. Можливо, десь вітер буде поменше, буде більш комфортно рибалити, бо тут вітер в обличчя, то некомфортно, зовсім некомфортно, дуга видувається. Будемо шукати більш тихі місця на рідному пслі. Друзі, ну що, я переїхав. Знаходимося ми напроти іншого собору. Тут також є точечка, тут також вітер в лице. На жаль, ну, покидаємо. Зараз тут, а тут перевірено, ми не точка. Побачимо, що є тут окупація. Тут, друзі, на жаль, я криво не побачив, переміщаємося на наступну точку. З цієї точки я двох жирних оконців піймав. Ну, зараз тут спробуємо. От. Тут також так тихенько, наче. Вітер не так напрягає, вон напроти стоїть Діма, пробує. Там, каже, нічого не клює, хоча там у нього також робоча точка на тому вон березі, бачите. Тут, бачите, кругом тут треба ловити на офсетний гачок. Ось якщо ви звернули увагу, у мене офсетний гачок, бо тут кругом під берегом, де стоїть окунь, кругом коряги і завжди зачепа, навіть з офсетним крючком. А з відкритим тут декілька підбросів і вже потрібно перев'язуватися буде. Трудова вийшла риболовля, якщо початок був достатньо кльовим на першій точці в центрі міста, біля мануфактури я наковиряв 5 окунців, переїхав в інше місце, взагалі нічого, клювання навіть не бачу, так само по тому березі у Діма. Ну, я думаю, ще ми в найближчі дні тут по місту будемо вибиратися, тому дивіться далі наступні риболовлі по місту на окуня. Ну що, друзі, другий день нашого стрітфішингу міського в місті Суми на річці Псел. Зараз приїхав трошки в інші місця, але також в межах міста. Бачите, вон забудова міська. В цих місцях вчора брат піймав гарного окуня на півкіло. Вже під вечір, вже під захід сонця він піймав гарного окуня. І піймав його, можна сказати, з дальняка. Хлопці кажуть, що вже гарний окунь, взагалі більшість окуня пішло на нерест, але сподіваюся, що ми щось таке виковиряємо і сьогодні. Вчора у нас було, ну, сподіваємося, і сьогодні щось буде, щось я вам покажу обов'язково. Сьогодні будемо тестити новий шнур, 0,3. Це у мене в цьому році буду ловити на тонкі штури, на 0,3. Мені рекомендували, ось взяв UGK X-Braid Upgrade X4, 0,3. І ось така сумочка для катушки. Вже я шнурок намотав. Такий він по кольору рожевий, тоненький, навіть флюр. Лідер прив'язав 0,165 Sunline V+. Зараз катушечку споряджаємо на спінінг. Сьогодні знову буду Black Swan'ом рибалити. Ставимо приманку і погнали. Монтажик робимо джигріг, застібку я прив'язав, ставимо вагу і танточку, 1 дюйм
на маленькому крючочці. Крючки, до речі, я використовую малесенькі. Це серія MJ1 від Select. Такі офсетнички класні, мені подобаються. Вони, в принципі, і рибку тримають, і засікають її непогано. І в той же час ці крючечки, вони на таких жорстких зацепах, якщо у вас шнур тримва має, то вони розгинаються, і ви не втрачаєте приманку і взагалі монтаж. Ну що, снасть зібрана, погнали. Ну що, друзі, виходимо на точку і починаємо. Поспілкувався з рибачками. Кажуть, що сьогодні дуже-дуже слабо окунь, і дрібний, і дуже рідко. Ну, будемо пробувати. Я кидаю 2 грама. Приманочка 1 дюйм тайм-танта. Я вам показував. Точніше, перчик ірліч. Ось шнур 0,3. 2 грама. Летить на середину річки, як шепче. Просто супер. І чуйка по кожному, по кожній перепоні на дальняку. Дуже класно, якби ще клювання відчути сьогодні. Нарешті один грамчик поставив і виковиряв я окунця на 1 грам. 1 грам. Танточка однодюймова. І ковернув я окунчика з долоньку. Бачите, друзі. Думав, сьогодні взагалі без риби буду. Ось він є, вмовив. Так, ну як і вчора, і сьогодні також будемо відпускати. Рибку хай не роститься, він пузатий окунець. Хай живе. Бачимо, сьогодні, на відміну від вчора, погода така похмура. Може і дощ піти будь-якої миті. І кльова зовсім немає. За більше ніж годину одне клювання, один окунець. То коли грамчик поставив, вже це так. Видрючувати на грамчик потрібно, це жесть. Ось під'їхав Влад, з Владом разом рибалили трохи. Щось у мене сьогодні риболовля була однієї риби. Трохи ще порибалили після того, як я піймав одного окуня. Бачу я десь декілька таких напівтичків невпевнених, а то й все. Зараз поїдемо на ту точку, де вчора рибалили на початку. Там трохи покидаємо, ну вже 5:30, навіть більше, без 15. І будемо завершувати, мабуть, там уже півгодинки і все. Холодно, блін, капець. Ну що, ми з Владом вирішили переїхати к мануфактурі сюди в центр. Збираємо наші спінінги, будемо пробувати тут вмовляти окуня. Якщо ні, то вже поїдемо додому. А може і судака зараз Влад з-під моста хлопне. Побачимо. О, нарешті клювака. Довго не було ось клювання, і щось таке наче непогане підсіло. Непогана рибка. О, судачок. Перший в сезоні малюк. З чітким клюванням. Судакевич. Так, невеличкий судак. Грам 400, мабуть.
Танточка. 1 дюйм. Ось вам вечірні часи. Сундучок. Відмінно. Зважимо судачка перед відпусканням. 460 грам. Ну, звісно, він попливе додому. Так, малюк, ну що, пливе додому, рости. От вам, друзі, приємна миттєвість в межах міста піймати судачка. Хай невеличкий, півкіла всього, він 460 грам. Але все одно, блін, нарешті перший судачок в сезоні. От, в центрі міста, можна сказати. Багато наскидав, якісь покльовочки у хлопців були. У мене, ну, таке там, може, також якісь ледве-ледве торки оконців. Тут чітка, класна покльовка. Бух, судачка і є. Ось так. Отже ж, не дарма виходив. Ну що, останній закид і все. Буду збиратися, бо вже холодно, темно. Ну що, друзі, закінчили ми риболовлю сьогоднішню з Владом. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, підтримуйте відео лайком. Якщо воно вам сподобалось, слава нашій рідній Україні, слава нашим ЗСУ.